Торгова марка DEX. Це меблі твого я. Вітаю глядачів телеканалу «Чернівці». Сьогодні п'ятниця, 14 грудня. Мене звуть Петро Гайдащук. І про останні новини сьогоднішнього дня ви дізнаєтесь із сюжетів наших журналістів. Далі до вашої уваги коротко про основне. ДТП з трьома травмованими трапилось неподалік Чернівців. 14 грудня вшановують ліквідаторів наслідків аварії на Чорнобильській атомній електростанції. Буковинські бійці повернулись з чемпіонату України з панкратіону з перемогою. Один в реанімації в лікарні на Фастівській у Чернівцях, ще двоє у травматології. Вночі в селі Магала на дорозі обласного підпорядкування сталася дорожньо-транспортна пригода. Автомобіль ВАЗ зіштовхнувся із вантажівкою. Відтак, легковик не підлягає ремонту, а людей з нього доводилось витягувати селянам, які неодноразово просили відремонтувати цей відрізок шляху. Тож місцеві жителі вирішили діяти радикально та більш ніж 12 годин блокували дорогу та не дозволяли забирати понівечені автівки. На місці події побувала наша знімальна група. Пан Іван мешкає в будинку, який розташований за кілька десятків метрів від небезпечного перехрестя. Каже, ДТП тут трапляється кілька разів на тиждень. Так, тільки за півмісяця тут було вже 5 дорожньо-транспортних пригод. Щоправда, з наслідків тільки подряпини на автомобілях. Так було до сьогоднішньої ночі. Іван розповідає, пізно ввечері почув страшний скрегіт металу та сильний удар. Чоловік вибіг на вулицю і жахнувся. В трусах забіг на дорогу, витащив ребят з машини. І ще були тут пару пацанів, і потім прийшли всі люди, почали збиратися. Визвали скорую, прийшла скора, потім визвали ментів, прийшли поліція. Поки не прийшли, ось що сталося. Причини, які могли стати цьому, те, що дорога була слизька, не посиплена, в результаті чого фура почала гальмувати, однак почало задню частину фури заносити в зв'язку з тим, що було ожеледиця. І тут назустріч рухався автомобіль ВАЗ. В легковому автомобілі знаходилося троє чоловіків. Всі отримали важкі тілесні ушкодження. Вони наразі перебувають в лікарні на Фастівській у Чернівцях. Троє потерпілих. Один в реанімації, дуже вони постраждали. Це ваш родич був? Так, це мій брат був, рідний брат. От ззаду він стояв. Перелом ноги, перелом, зараз операція. Два брата вперед. Да, і що теж, двоє братів теж тяжко пострадали. До нашого приїзду жителі Магали більше 12 годин перекривали дорогу. Жоден автомобіль не пропускали, не давали і забрати понівечену автівку, яка, як кажуть, ремонту не підлягає. Обурені селяни вимагають, аби до них приїхали представники райавтодору. Справа в тому, що на цій ділянці дороги утворилася величезна калюжа. Проїхати через неї може тільки автомобіль-амфібія, іронізують місцеві. І демонструють, яма в деяких місцях по коліно. Місцевий настоятель церкви та депутат від цього округу розповідає, неодноразово звертався як до облавтодору, так і до райавтодору, аби цю дорогу привели до ладу. Каже, остання розмова була в середу. Прибирали сніг, правда, прибирали половину, бо то було взагалі там траса була ця лише на яких 4 метри, щоб можна було проїхати лише одної машини. І вони прибирали сніг і сказали, я кажу, ну до. Бо три аварії до того було. І я дзвонив у всі інстанції, казав всім, і поки що не було жертв, нема жертв, йдіть зробіть дорогу. Батько, ми прийдемо на сьогодні, нам мали приїхати. В філії Новоселицький райавтодор прокоментували дорогу Чернівці-Недобоївці, підсипали. Та місцеві кажуть, що техніки тут не бачили. От, пожалуйста, приїхала автодор,
зараз підсипати. Це за півтора сутки вони раз приїхали підсипати дорогу. Та начальник філії Новоселицький райавтодор Василь Шалар по телефону повідомив, що на цій дорозі постійно відбуваються ДТП не через їхню недбалість, а через людську. Справа в тому, що цю дорогу неодноразово намагалися привести до ладу, та щоразу місцеві не дозволяли прокопати траншею через їхні городи для того, аби зробити водовідведення. Ця ситуація триває вже більш ніж 10 років, каже Василь Шалар, і навіть є кілька рішень суду. Ці рішення суддівські, вони не виконуються. Ми питались, питаємося, писали і пишемо регулярно во всіх направленнях, щоб посприяли. Нам не дозволяють пускати регулярно, щоб вода туди стікала. Засипають назад, ми копаємо, засипають назад. Тож, каже начальник філії Новоселицького райавтодору, що на відрізку дороги Чернівці-Недобоївці у селі Магала ДТП траплятимуться доти, поки сусіди не домовляться і дозволять провести через їхнє домогосподарство траншею для водовідведення. Тим часом жителі Магали таки дозволили поліції відбуксувати розтрощений легковик та фуру і розблокували дорогу. Та ненадовго. Обіцяли перекривати шлях доти, поки дорогу таки не відремонтують. Анастасія Кукоячук, Сергій Бабій, чернівецький репортер, телеканал Чернівці. Буковинські прикордонники вчергове завадили переправленню контрабандних цигарок. 13 грудня спецпризначенці мобільного прикордонного загону «Дозор» виявили автомобіль марки Volkswagen Passat, що на значній швидкості рухався у сторону кордону. Але на вимогу зупинитись водій не відреагував та почав тікати. В результаті чого прикордонники здійснили попереджувальні постріли. Через ігнорування водієм спецпризначенцям довелось стріляти по колесам. Автомобіль зупинився, а з нього вийшли кілька чоловіків та вдались до втечі. Водія, 27-річного мешканця Сторожинецького району, вдалось затримати. Під час перевірки документів встановлено, що він знаходиться у нетверезому стані. При здійсненні огляду легковика в салоні і багажнику прикордонники виявили пакунки з тютюновими виробами, які були обгорнуті чорним поліетиленом та підготовлені до подальшого транспортування через кордон. На місці події прибули представники поліції. Наразі складено протоколи про адміністративні правопорушення за спробу незаконного перетину державного кордону України та злісну непокору представникам правоохоронного органу. Також тривають заходи щодо розшуку спільників затриманого водія. «14 грудня є днем вшанування ліквідаторів наслідків аварії на Чорнобильській атомній електростанції. Відзначається дата щорічно у день закінчення будівництва саркофага над зруйнованим четвертим енергоблоком атомної електростанції з метою гідного відзначення мужності, самопожертви та високого професіоналізму учасників тих подій. З нагоди вшанування в стінах музею пожежно-рятувальної справи УДСНС в Чернівецькій області відбулась зустріч буковинських ліквідаторів аварії на ЧАЕС. Більше про це – далі. Полковник служби цивільного захисту Віктор Водзинський є одним із ліквідаторів наслідків аварії на Чорнобильській атомній електростанції. Як пригадує сам, уночі 26 квітня 1986 року була оголошена тривога та наказ з'явитись керівникам підрозділів на збори, на яких тоді ще майор Віктор Водзинський з вуст начальника пожежної охорони дізнався, що трапилось. Нам сказав, для служебного використання, нікому нічого поки що, на Чорнобильській атомній електростанції, в четвертому енергоблокі, пройшла аварія. Визвали 50 з лишнім машин з Київської області і з Києва. Працівники воєнізованої охорони і Прип'яті, і самої станції гасять пожежу. Пожежа біля 2000 квадратних метрів. Все, що ми знали, буквально через і готувати нам сводний загін, так ми називали, з тяжелу техніку для виїзду на осіння пожежі. Це, що ми знали в цей час. На Чорнобильську АЕС Віктор Водзинський потрапив вже у квітні 1987 року, де знаходився 2 місяці без ротації. Як розповідає сам, тільки прибувши на місце та спілкуючись із керівництвом, чоловік для себе дізнався справжні причини аварії. Я знав правду, що проводили установку реактора. Значить, реактор працював на 500 мегафат в робочому, а хотіли його до 190 мегафат. Розрішалося, що він мав нижній приділ. Після цього ніхто не знав, які при обороті даного якоря на остаточному напряженні, що буде получатися. Оце вони 26 числа, 23 часа, почали цей експеримент. На четвертому енергоблоку. Установили.
пощішу. Спочатку впав тиск, спочатку впало все, дійшло, а потім побачив дежурний, який сидів прямо, бо він сидів за стіною, там було ручне управління з телом, він не міг включити насоси охлаждення реактора РБК в сенсі, і це тисячу, і цей реактор почав розігріватися. Він піднялася температура, образувалася пар велик, давлення, і 23 з лишнім кришка реактора все це вирвало наверх. Також по розповідях ліквідатора мало хто знав про небезпеку променевої хвороби та те, що перебування на місці аварії і її наслідки дадуть про себе знати через десятиліття. Про те, що під загрозою життя і здоров'я йому та його підлеглим, розповів один із офіцерів медичної служби. У нього дозиметр японський, не так, як у нас глухого, ото сороковка, який нічого не показував. Я говорю, я представився, йому, майор Водзинський, начальник той пожарний храм. Він мені каже, а ви знаєте, що у вас от здесь, от тільки що сидів у нас старший лейтенант бувший, що вони сидять в залі, внизу, на стульях, які мають по 0,5 рентгена металічних, які фонять постійно. Уберіть їх оттуда немедленно, нікому сказати. Такий ще був трошечки несогласованість везде в частях. Ми убрали це. Потім він мені розказав одну річ, яку я ж сьогодні пам'ятаю і всім говорю. Коли ти бачиш синок, як через 25-30 років будуть умирати люди молоді від рака. Я говорю, а чого це може бути? Він каже, побачиш, каже, це йде розпространення. Щоб пригадати ті події, в стінах музею пожежно-рятувальної справи буковинські рятувальники підготували і презентували виставку, присвячену ветеранам пожежної справи, героям-ліквідаторам, які, ризикуючи життям, боролись із наслідками аварії на Чорнобильській атомній електростанції, та тим, хто в цій боротьбі пожертвував власним життям. Ми зробили таку виставку, присвячену власне цим ліквідаторам нашим героям, які врятували світ, і виставили їх всі фотографії, які змогли віднайти в архівах, які вони нам особисто принесли, для того, щоб вони десь собі в пам'яті щось згадали, подивились, підняли тим самим собі настрій. Окрім цього, буковинським пожежникам-ліквідаторам з нагоди дати було вручено грамоти різного ступеню. Петро Гайдащук, Андрій Дубінецький, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». Вони мріють не про солодощі та іграшки, а про те, щоб їхні татусі завжди були поруч. Вже другий рік поспіль волонтери та меценати влаштовують для дітей військовослужбовців справжнє свято. Театралізоване дійство, танці та пісні про добро, а ще вітання від Святого Миколая та, звичайно ж, солодкі подарунки підготували для майже 600 чернівецьких дітлахів. Владу усього 6 років. Він нещодавно пішов до школи, та, незважаючи на такий юний вік, він знає, що таке війна. Йому про неї розповів тато, який працює танком, як каже Влад. Хлопець мріє про іграшку, яка дуже популярна серед хлопців його віку, але він може її обміняти лише на одну зустріч із батьком, ділиться хлопчик. Тато хотів приїхати і скучав за ним. Тож для того, аби такі ж діти, як і Влад, відчули себе хоча б на один вечір звичайними дітьми, для них організували маленьке свято із солодощами, Святим Миколаєм та виступами таких же ж дітей. Основна частина дітей – це діти, безпосередньо учасники антитерористичної операції, і діти, чиї батьки загинули у зоні проведення антитерористичної операції. І друга частина дітей – це діти, ну, брати, сестри, знайомі тих дітей, які будуть виступати на сцені. Організували вечір для дітлахів колишні військовослужбовці. Кажуть, вони як ніхто знають, що переживають ці малюки. Самого двоє дітей, так, да, я знаю хлопців, разом з ним служили. Да, ми знаємо, яка це радість для дітей, як вони цього чекають. Чекають не тільки самих подарунків, а чекають і виступів. У залі майже немає порожніх стільців. На виступи своїх дітей прийшли подивитись батьки, які до війни не мають жодного відношення. Та у цей вечір, придбавши квиток, вони стали благодійниками. Справа в тому, що частину місць в залі продали для того, аби зібрати гроші на лікування побратима Ігоря Мацколяка, який отримав множинні осколкові поранення всього тіла ще в 2014 році на території Луганського аеропорту. Він в Одесі, ми лікувалися до 4 роки майже. Йому надавали там більше 40 операцій зробили. Він в реанімації відбув перші 100, більше 100 днів. Він чувся по наново ходити, бо у нього було багато пошкоджень. Ну, переніс багато операцій, там
такі. Наразі Ігорю потрібне дороговартісне лікування в Німеччині. Тож виручені кошти з продажу квитків підуть на операцію, яку потребує Ігор Мацкуляк. Також у фоє встановили спеціальну скриньку. За вечір вдалося зібрати трохи більше 26 тисяч гривень. Анастасія Кокоячук, Андрій Соколовський, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». Вітальні листівки, календарі, ялинкові прикраси радянського періоду представили у краєзнавчому музеї. За ними можна прослідкувати історію, кажуть фахівці. Якщо багато ягід та кукурудзи на іграшці, то це період Хрущова, а якщо зображені космонавти та ракети, то це знаменувало політ Гагаріна у космос. Більше про це дивіться далі. Близько 300 експонатів різного періоду представили на виставці під назвою «Різдвяна новорічні свята». От, зокрема, іграшки хрущовського періоду – це багато ягідок, кукурудзи, баклажани, огірочки, всі сільськогосподарські культури. Коли полетів Гагарін у космос, значить, ми бачимо космонавти, ракети, зірки, серпи, молоти. Коли виповнилися 150 років з дня народження Пушкіна, то ми бачимо герої його казок, це і різні герої його казок. Цікаво те, що всі ці іграшки виготовлені на Буковині. Колись тут функціонував склодзеркальний завод. За допомогою спеціальних трубок от складу видували ці іграшки, художники розмальовували. І таким чином діти отримували дуже цікаві різноманітні іграшки. Не просто кульки, а різноманітні іграшки. Ця колекція зібрана за допомогою чернівчан, які не байдужі до музею. От вони приносять, показують, і нам хотілося зібрати все це і показати дітям. Виставка у краєзнавчому музеї триватиме до закінчення зимових свят. Лілія Лоленко, Ярослава Боячук, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». У стінах універсальної наукової бібліотеки імені Михайла Івасюка відбулась презентація робіт художниці Лариси Куваєвої. Більше про це та тематику картин розповість моя колега Ірина Пригор. Виставка «Джерела радості» включає в себе роботи різних періодів та відображає багато цікавих місць, розповідає художниця, авторка полотен Лариса Куваєва. Сьогодні тут представлені акварелі з різних періодів моєї творчої діяльності. Це і тут і Рим, і Париж, і Буковина, це є пейзажі, квіти. Радість. Люблю працювати з натури, тому що тоді відчуваєш повітря, теплоту, сонце, людей, і воно працюється. Також пані Лариса розповіла про свої джерела натхнення. Деколи не треба чекати натхнення, його треба прикликати. Просто треба радіти всьому, що навкруг тебе. Треба любити життя, треба любити природу. Різний її стан, чи то сонце, чи то пасмурно, як би там в природі не відбувалося, воно має свої цікаві такі стани, цікавий стан, що його хочеться відображати, і від того з'являється радість. Мама художниці Єлизавета Іванівна розповідає про талант доньки, коли розпочалася її творча діяльність, а також поділилася враженнями від картин. Я люблю природу, я люблю квіти, я люблю взагалі все прекрасне. І коли вони були малесенькі, я їх водила в город, ранком стану сама, у мене квіти дуже багато були, я поведу їх у город сама, перше побачу, яка квіточка розцвіла. А потім я веду їх, коли вони встають, і кажу, де глянемо цим квіточкам очі. Ось ці квіточки, ось ці, вони так заглядають, ну де ж ці очі, квіточки. Так я їм прививала любов до природи, до прекрасного. Коли почала самолювання у школі, не раз приходила, мама, ну поможи мені це малювати. Я ж не художник, не талант, але старалася трошечки допомагати. Потім вона б так полюбила це мистецтво, сказала, що тільки це її, більше нічого не хоче. Ірина Пригор, Ярослава Боячук, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». Буковинські бійці повернулись з чемпіонату України з панкратіону, який відбувся в Одесі. Загалом наші спортсмени зуміли привезти зі змагань більше 10 золотих нагород та зайняти перше загальнокомандне місце. Далі в сюжеті. Микола Никифорук під час змагань зумів двічі вибороти золоті нагороди у категоріях Tradition та Full. Він розповідає, що турнір видався дуже важким, адже це заключні змагання сезону 2018 року.
Да, це були останні змагання, і це був якби відбір на чемпіонат, на міжнародні стати, чемпіонат Європи, чемпіонат світу. Хотілося дуже показати результати і, звичайно, стати чемпіоном. І ти прийшов? Да, я виборов 2 золоті медалі. Думаю, що буду представляти збірну на міжнародних стартах. Перше з усього, що я хочу, це на чемпіонат Європи поїхати, представити збірну. Андрій Понич під час змагань зайняв перше місце у трьох категоріях і досяг звання майстра спорту України з панкратіону. Ну, це було неочікувано. Мій тренер з Ігорем Наконечним підійшли до мене, кажуть, вітаємо, типу, ти молодець. Я думаю, кажу, а чого я? Вони такі показують посвідчення, я такий, улипка до вух і все. Ну, емоції були круті емоції були. Голова Федерації панкратіону Чернівецької області Ігор Наконечний пишається успіхами команди на останніх змаганнях, адже збірна Буковини виступала там у експериментальному складі. Я пишаюся нашими успіхами і результатами, так як ми реально обійшли серйозні команди, які по кількісному складу нас майже вдвічі були в більшій кількості. Але якісні показники наші дуже круті, і я пишаюся тим, коли наші буковинці встають на п'єдестал, на перше, на друге місце, майже в кожній ваговій категорії, і це Чернівецьке. Тобто нам багато і тренерів, і спортсменів підходили і казали: «Чернівці, ви круті». Микола Швець, Андрій Соколовський, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». Дружній турнір з волейболу серед молоді відбувся в стінах спортивного комплексу Чернівецького транспортного коледжу, де з нагоди Міжнародного тижня права пропагувати здоровий спосіб життя зібрались 3 команди. Більше про це – далі. 3 команди – вихованці Чернівецького транспортного коледжу, будівельного ліцею та діти, які перебувають на обліку в поліції та мають проблеми із законом, зібрались, щоб взяти участь у турнірі з волейболу, присвяченому Дню боротьби з ВІЛ-СНІД. В Україні поки що, на превеликий жаль, рівень поширення ВІЛ-СНІДу найвищий у країнах Європи і Центральної Азії. Тому сьогоднішній наш захід приурочений, по-перше, цьому дню, по-друге, профілактикою здорового способу життя. Заходи даного типу проводяться не вперше. Ми стараємося протягом року кілька разів провести такі спортивні заходи для молоді, щоб агітувати їх вести здоровий спосіб життя. Волейбол, мені здається, проводиться вже третій раз. Також у нас були турніри з міні-футболу, з баскетболу. Також турнір відбувається з нагоди відзначення Міжнародного тижня прав людини. Напередодні турніру молодь мала змогу взяти участь у різноманітних квестах та заняттях. Змагання з волейболу. Не головне перемога конкретної команди, а головне, що студенти, крім теоретичних тих знань, які вони набувають в цьому, вони об'єднуються спортом. Надіємося, що права людей, які вони вивчають теоретично, будуть закріплятися і зараз в спілкуваннях людей між собою, в спортивних змаганнях. Петро Гайдашчук, Андрій Дубінецький, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». Наразі це все на сьогодні. Більше новин ви зможете дізнатись на нашому сайті www.mtrk.com.ua, де також відбувається пряма трансляція нашого телеканалу. Також новини можна переглянути на нашій офіційній сторінці в мережі Facebook. На цьому я прощаюсь з вами. На все добре, хай щастить!